партнер відліку часу – родинна ковбаска. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Сьогодні у випуску «Незаконним ялинкам ні». Міліціонери вилучають новорічні красуні, що без документів, таких 90%. Ось тут біля привокзального ринку майже 90% продавців без документів. Тіла мертвих собак знову знаходять у всіх районах міста. Гинуть 4 лапі від отруєнь лікарськими засобами. Знову взялись за собак. Невідомі люди підкидують отруту на місцях масового вигулу тварин. Гинуть не лише бездомні, а й тварини, які мають господарів. Бейбі-бум. Немовлята встановили рекорд. Цьогорічна народжуваність, як ніколи за час незалежності. 6055 немовлят народилося цьогоріч у нашому місті. Але це статистика лише за перших 9 місяців. Тому до кінця року маленьких вів'ян стане ще більше. Вітаю. Про події вівторка, 24 грудня, у головних новинах Львова. Євромайдан без фінансових наслідків. Масові акції протесту, у яких беруть участь сотні тисяч українців, не позначились на доходах державного і місцевих бюджетів. Про це під час відео-прес-конференції заявив міністр доходів і зборів України Олександр Клименко. За його словами, впродовж останнього місяця і митники, і податківці працювали як звично, і зменшення державних платежів не зафіксували. Зокрема, на Львівщині за 11 місяців цього року до місцевих бюджетів зібрали понад 12 мільярдів гривень, із них понад 8 мільярдів область передала в державний бюджет. И мы сумели обеспечить работу таможенных. Ми зуміли забезпечити роботу митних постів, роботу сервісних центрів, ми зуміли забезпечити ритмічне системне наповнення дохідної частини бюджету. Міністерство доходів і зборів працювало і продовжує працювати в штатному режимі. Сесія буде. Депутатів, які виїхали до Києва, закликали повернутися зі столичного Євромайдану до Львова. У четвер у них запланована сесія міської ради. Нагадаю, попередню перенесли через напружену ситуацію в країні. Цього разу мали б розглянути понад 140 питань. Насамперед, новий бюджет. Його, швидше за все, депутати не затвердять, прогнозують у мерії. У такому випадку в першому кварталі нового року Львів житиме за бюджетом 2013-го. Обранці переймаються, що бюджет наступного року може втратити, якщо не візьмуть до уваги теперішні борги через казначейство. Тому депутати звертатимуться до державної скарбниці, аби всі заборговані кошти там перерахували ще до кінця цього року. Казначейство нам заборгувало більше 90 мільйонів гривень. І ми без цими коштами розрахувалися зараз в цьому поточному році до нового року за всі виконані роботи. Ми б не мали заборгованості наступний рік. А так, якщо ми зараз до нового року не встигаємо розрахуватися, то та заборгованість переходить на наступний рік. Ялинки без чіпів. На стихійних ринках за кілька днів зросли ліси ялинок. Зимовими красунями вже торгують безстрашні продавці, адже майже усі дерева без документів. Ось так виглядає ринок поблизу привокзального. Ялинок не злічити. Та чи всі вони законно вирубані? Йдемо це з'ясовувати з громадськими активістами екологічного опору. І ось перший порушник. Міліція вам нічого не говорить? Ходили, запитувалися за документи. Сказав, що немає, одну ялинку маю, що зрізав біля хати. Та цей спокійний, як удав чоловік, виняток. Камера і активісти викликали шквал ялинкових пристрастей. Ось так тікають жіночки. А деякі на ходу придумують, де ж взяли дерево. Купив. Купили в кого? Поставити до ялин. А було, що то твоя ялинка? То що ваша? Моя я документи купив. Показують. Я купив. Яке ви купив? Ви його продавали, є. Купив. Хто продавав? Бейджик де? А ось як перелякано поніс свою нібито куплену ялинку додому. Ніхто не має документів на ялинку. Один чоловік мав, і то якісь ксерокопії, незрозумілі. Більше ніхто не має. Кажуть, що мають по дві ялинки, і більше ніхто не має документів на ялинку. Так вони говорять, що вони рубають по дві ялинки, ну кожен по дві, але потім вони плачуть, що гори сунуться, їх топить, хати їм затопляє. На базарі з'являються і хлопці в погонах. А ось і перші затримані. Він не має документів на ялинку. Я хотів пред'явити, щоб він показав документ, чіп і протокол. Він мені відмовляє від. Мовляти, я хочу ялинку конфіскувати і скласти на нього протокол. Я завжди підкорююся закону. Я знаю, що є закон. Ну, так у вас є документи, це ж закон. У мене немає документа. От так. Якщо ви хочете серйозно знати, у мене документа немає. Якщо ви мені зараз покажете хоч одну людину, яка має на цьому базарі документ на ялинку, я вам віддам свою ялинку даремно.
Та, схоже, чоловік таки перебільшив. Відходимо за кілька метрів і одразу бачимо ялинки з маркуванням. У цього пана кожна ялинка з таким маркуванням. Це ідентифікація ялинки. Де вона, в якому лісництві, де, по чому. Окрім того, продавець має документи. Та таких, як чоловік, на базарі перерахувати на пальцях однієї руки. Тим часом повертається чоловік, якого затримали міліціянти, однак уже без ялинки. В поривах емоцій вилив душу. Мовляв, міліція його ж ялинку повезла продавати. Машина стояла, ГАЗ-53. Розумієте? Приїхала машина. Загрузили на машину ялинки, повезли на інший базар. Який базар? Такого не було. Такого не було? А що ви... Інший базар. Ми вивозили, вилучаємо і пішли на знищення ялинки. Тобто де ви їх, як ви їх? Що ви з ними робите? Знищуємо. Як це знищуємо? Спалюємо. Так, спалюємо. Так, що ви робите? Спалюєте? Або назад в лісгосп віддають. Люди зізнаються, просто немає грошей займатись маркуванням дерев, а це коштує 50 гривень. Тож привезли по одній-дві ялинки, бо в рідних селах роботи немає. А? Маєте документи? А що думає раз? А от зараз прийдуть працівники міліції, заберуть вас ялинку. Як ви будете себе? Раз, я купив, а перепродаю. Я хочу 10-15 рублів зробити. А я не маю роботи. На ялинку дасть роботу. Все? І да, пішли далі. Думки ж покупців щодо маркування ялинок різняться. Ні, не принципово. А чому? Це ж незаконно вироблене дерево без документів. Але це незаконно вироблене дерево. Потім цей поліцей, що конфісковує, несе і продає. Ви хочете сказати, що якщо воно буде законно вироблене, його будуть менше продавати? Я вважаю, що ні. А чому це для вас принципово? Ну, бо шкода ялинки, як вирубують, не в тих місцях, де можна. Нагадаємо, з 2011 року всі ялинки, які продають на базарі, повинні бути з електронним маркуванням. Якщо ж виявляють ялинки без нього, продавцям загрожує штраф від 85 до 170 гривень. Христина Шевченко, Ірина Панчишин, Олексій Шилковий. Головні новини Львова. Евакуаторам знову дали зелене світло. Щоправда, наразі вони працюють у тестовому режимі. До четверга чатуватимуть дві бригади у центральній частині міста. У ці два дні в основному забирають машини, припарковані на пожежних гідрантах та трамвайних коліях. Надалі, запевняють евакуювальники, спецмашин буде вже 4. Тож і кількість порушників зросте. Їх пошуком тепер займається спеціальна комісія. У складі є представники Львівавтодору, Електротрансу та міські надзвичайники. Щоправда, евакуювати автівку вони зможуть тільки разом із даївцями. Нагадаю, кілька місяців евакуатори у місті не працювали. Контролюючі органи перевіряли законність відповідної ухвали міськради. Відтепер автівки забиратимуть не на Городоцьку, а на вулицю Конюшинну. Це штрафмайданчик ДАІ. Там і братимуть гроші за евакуацію. Від сьогоднішнього дня наше управління надзвичайних ситуацій, спеціальна комісія відповідно до положення ухваленим сесії міської ради за присутності представників ДАІ мають всі наділені чинним законодавством повноваження для того, щоб переміщати автомобіль, який може потенційно створити надзвичайну ситуацію. Особливо актуально це буде у зв'язку з тим, що все одно буде погіршення погодних умов для переміщення його на штрафну площадку. Новорічна залізниця працюватиме більше. На святковий період запровадили 19 додаткових поїздів, які будуть зупинятися у Львові. Це здебільшого київський, московський, запорізький, закарпатський та сімферопольський напрямки. Працюватиме залізниця у посиленому режимі з 26 грудня до 14 січня. Квитки наразі є майже на всі напрямки. Найбільш популярним залишається київський. Вже зараз, на 28 грудня, зі столиці до Львова викуплені усі місця. Майже не залишилось квитків і на 8 січня, однак вже зі Львова до Києва. Є якісь, звичайно, кризові дні, коли немає купейних квитків, є тільки одні плацкартні. Є такі дні, що є тільки купейні, плацкартних немає. Саме тяжкий день – це, звичайно, 8 число, це після вечері, це саме піковий день. Додаткові поїзда йдуть до 14 січня, з 26 грудня по 14 січня жодних проблем немає. Невже собаці – собача смерть? Тіла мертвих тварин знову знаходять у всіх районах міста. Гинуть чотирилапі від отруєнь лікарськими засобами. Господарі тварин б'ють на сполох. Як вберегти улюбленців? Знову взялись за собак. Невідомі люди підкидують отруту на місцях масового вигулу тварин. Гинуть не лише бездомні, а й тварини, які мають господарів. Інтернет вибухнув новими повідомленнями про масові вбивства собак. Трупи бездомних тварин знаходять чи не у всіх районах міста. Та від отрути гинуть і породисті собаки. Пані Галина – одна з тих, хто втратила свого улюбленця за лічені години. Собака билася в конвульсіях, в судомах. Досить страшно було дивитися.
і нічим не можеш допомогти собаці. Жінка зі своєю вівчаркою гуляла на тому ж місці, де й останні 6 років. На протязі буквально 2 тижнів, навіть менше, після загибелі моєї тварини, нас тільки в нашому будинку загинуло 3 собаки. Причому собаки всі були хазяйські, то не були бездомні пси. Жінка розповідає, інші тварини мали ж ті ознаки отруєння, що і її собака. Ветеринари господарям підтвердили, що смерть через отруєння лікарським засобом. Ті, хто займаються винищенням тварин, добре знають, як їх використовувати. Докхантери, вони використовують інформацію з певних сайтів, де популяризується такий метод, і там є повністю описано, як робляться ті приманки, їх вкладають в якесь там м'ясо, в ковбасу, такі речі, які можуть викликати інтерес тварини. Тож найголовніше, що потрібно, це вигулювати собак у намордниках. Хоча часто самі господарі цим і нехтують. Боюся, але що зробити? Та. Іди сюди, малиш. Та шанс врятувати тварину є. Впродовж перших 2 годин обов'язково потрібно давати активоване вугілля та вколоти вітамін В6. Не можна давати препарати, які покращують моторику кішок, тому що такі як метоклопромід, церукал, тому що вони можуть сприяти просуванню тих отрут по травній системі ще більшому засвоєнню. А от що робити із масовими отруєннями чотирилапих – невідомо. За смерть собак ще нікого не було покарано. Скільки ми можемо робити експертиз, давати в руки правоохоронних органів, експертних висновків, скільки треба ще собак, щоб щось якийсь результат був. Та часто самі господарі не подають заяв до міліції. Масові отруєння собак у Львові розпочались минулого року. Тоді у Стрийському парку загинуло одразу 12 тварин. Марта Когут, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Стартує реєстрація. Охочих скласти зовнішнє незалежне оцінювання закликають реєструватися уже з 3 січня до 5 березня. Найперше, у Центрі оцінювання якості освіти радять майбутнім абітурієнтам обрати предмети, з яких їх тестуватимуть. Із-поміж 14 дисциплін дозволено скласти тести не більш як із 4. Далі підготувати комплект документів і разом із заповненим бланком слід надіслати рекомендованим листом на адресу Центру оцінювання якості освіти. Цьогоріч нововведення. Іноземці, біженці та особи без громадянства мусять надати документ, що підтверджує легальність їхнього перебування в Україні. Це стосується і українців, які є за кордоном, але хочуть вступати у наш виш. Дійсні сертифікати ЗНО 2008 по 2013 рік. Щоб полегшити облік абітурієнтів, у кожному районі Львова створені пункти реєстрації. Їх адреси є на сайті. Вже відомо, що на пробне тестування у березні зголосилося 9 тисяч осіб. Отак умовно виглядатиме закінчення заяви реєстраційної картки. Тобто учасник заповнює в програмі безпосередньо вибір предметів, він вибирає навчальний заклад із бази навчальних закладів і видруковує цей бланк. А далі уже рукою вписує текст заяви «Прошу зареєструвати». Маленьких львів'ян, як ніколи, багато. Цьогоріч за роки незалежності у Львові народилися найбільше немовлят. І водночас рекорд із народжуваності поставив один із міських пологових будинків. Оксана пологовий будинок обрала за порадою свого лікаря. А тепер ось каже Богданчикові час додому. Та він завжди так відкриває очки і дивиться, чи поруч біля нього свої. Починає вже впізнавати, тоді закриває очки і спить далі. Обирати заклад для пологів тепер кожна жінка може сама. На Мечнікова цьогоріч зафіксували рекорд за останні 20 років. 10 грудня в нас народила жінка, це були 5-тисячні пологи в нашому пологовому будинку. Проста, звичайна наша українська жінка, яка мала 2 пологи. Яка була надзвичайно заскочена тим, що вона попала в такий юбілей. Лікарня доброзичлива до дитини. Такі сертифікати нині отримали усі пологові будинки Львова. Сьогодні будь-яка жінка в міському пологовому будинку, чи то на Рапопорта, чи то на Мечникова, народжує в індивідуальному пологовому залі
з можливістю участі партнера на ліжках-трансформерах. Ліжка-трансформер – це ліжка, яке дозволяє вибрати найбільш фізіологічне положення для проведення пологів. І передпологовий період, і безпосереднє народження дитини, і зразу в післяпологовому періоді. Андрій Садовий для своїх 5 синів пологовий будинок обрав легко. У мене діти всі народжувалися на Некрасова в пологовому будинку. Чому так? Тому що там Катерина перший раз народила Івана і вже так вирішили не міняти. А от партнерські пологи не для нього, переконаний міський голова. Я був присутній поруч, але особисто в залі пологовому я не був присутній. Для вас це стрес? Мені здається, що для чоловіка це більший стрес, ніж для жінки, розумієте? Просто жінка, вона виконує свою функцію материнства, а чоловік насправді, у вас були випадки? Валеріанка є у вас, якщо чоловік є присутній чи ні? Ви розумієте? Порозуміння у цій родині теж знайшли. Природах не був, тільки поповину перерізав. Загалом же ж львів'ян цьогоріч буде найбільше за усі роки незалежності. Лише за перших 9 місяців у місті народилося 6055 малюків. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. У садочок через інтернет. Із жовтня на Львівщині діє електронна система «Чергу дитячі садочки». Вже зареєстрували понад 20 тисяч малюків. Батьки можуть стати в віртуальну чергу одразу ж після пологів. Записати піврічну Єву в садочок спробувала молода мама Іра. Наразі зареєструватися в інтернет-системі не вдалося. Подруга скинула мені посилку на власницю електронну чергу. Я так полазила, подивилася, виявилося, що функціонує, тобто воно працює тільки на Франківському районі. Ми приписані в Шевченківському районі і нібито посилка на Шевченківський район є, але пройти, зареєструватися, вона не активна. Зареєструвати в системі спробувала і Христина, проте каже, важко розібратися, адже в інтернеті недостатньо інформації про садочки. Є перелік садочків. Окрім назви, більше інформації ніякої. Тобто, як на мене, як мамі, яка хоче дитину записати в садочок, мені потрібно було б бачити, за якою адресою цей садочок. Все-таки, я думаю, що коли я зареєструю, я ще піду в садочок сама, аби пересвідчитися, чи справді ми записані, щоб спати спокійно. Аби дитина потрапила у садочок, батьки намагаються записувати малюків ледь не з перших днів. Домовлятися, і то з 2 місяців моя сестра пішла, тільки дитинка родилася. І то прийшла в 3 роки, вони не могли списки знайти. Ну, проблеми були. Ми вже записані навіть в електронній формі, правда, бо такі записи, кажуть, не дійсні. І треба записуватися на сайті. То ми вже записалися. Наше одне ходить, друге підростає. Розробники інтернет-системи запевняють, вона працює. Зараз зареєстровано 20 тисяч заявок у дитсадки, 603 з них підтверджені. Взялася за основу харківська розробка, вже готова. І вона просто-напросто адаптувалася під умови Львівської області. Часу може збоїти. Скажімо, вчора просто заливали нову версію, десь приблизно це було по обіді, і десь годину часу сайт тимчасово не працював. Тільки в разі переїзду батьків можна змінити дошкільний заклад. Має право один батько зареєструвати свою дитину лише в один дошкільний навчальний заклад. Тому що якщо він попробує в інший навчальний заклад зареєструвати, йому зразу по базі даних видасть про те, що ваша дитина вже зареєстрована. Усі подані заяви потрапляють до завідувача дитсадка у період зарахування з червня по липень. Батьки ж отримують відповідь повідомлення про місце в садочку на свою електронну пошту. Ольга Зеліско, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі ще про економіку, культуру і спорт. Мені час прощатися. На все добре. Щасти вам. Новий рік – нові меблі. Зустрічай свята з новими меблями від «Континент Захід-Схід». «Континент Захід-Схід» – лише зараз найнижчі ціни на меблі на Газовій 30А.
Техніка є, піскосуміш є, та чи зможуть у разі снігу комунальники вчасно прибрати місто? Адже у комунальних підприємствах не лише без зарплати працівники, а й запасу палива вистачає лише на день. У ШРП Шевченківського району за тиждень до Нового року настрій не новорічний. Тут аби день протриматись. Люди без заробної плати вчасно отримані, тобто голодні-холодні і зима на дворі, а в мене пального. Страшно ніч ночувати, якщо піде сніг, то ми можемо не справитися з очищенням. У мене показничейство зараз на вчорашній вечір лежало 1 725 000. На сьогоднішній день вже 1 911 000. Отримали б зароблене, горя б не знали. Заробили влітку, працюючи як супідрядник під час ремонту доріг. Та грошей і досі не бачать. Через зволікання держави місто заборгувало й іншим виконавцям робіт. Загалом майже 100 мільйонів гривень. Деяким підприємствам, які сьогодні, наприклад, виконали роботи по ремонту доріг, вони вже настільки вивели з себе обігові кошти, що їм вже відключають електроенергію, відключають газ через те, що державне казначейство не проводить платежів за виконані роботи. І виглядає так, що підприємства зробили добро для громади, зробили добро для міста, а сьогодні терплять загрозу від банкрутства самі підприємства, і, звичайно, заручниками ситуації є працівники, які добросовісно виконували свої обов'язки. Однак надія, що комунальники зможуть отримати зарплату до свят, таки є. Державне казначейство пообіцяло частково погасити заборгованості. Чекають грошей від держави і на Львівелектротрансі. За перевезення пільговиків їм не повернули майже 6 мільйонів гривень. Якщо ці кошти отримують, зможуть віддати людям зарплату за листопад. Субвенція в нас зареєстрована в казначействі, ми чекаємо. Знаю, що по інших підприємствах, наприклад, Дніпропетровську, минулого тижня страйкували наші колеги, субвенцію не вибили. Зарплату їм закрили. Так само по іншим ЛКП, інших міст є проблеми в виплаті якраз субвенцій на перевезення пасажирського транспорту. Наразі на зарплатні борги не скаржаться хіба що двірники. Там вроді кажуть, що щось казначейство винне, але нам виплачують зарплату, ми отримуємо. Хоч і без зарплати, та припиняти роботи комунальники не збираються. Прибиратимуть місто, транспорт їздитиме як звично. Вірять, що і держава виконає свої обов'язки і не залишить людей на свята без копійки. Тетяна Моравель, Віталій Дорош, головні новини Львова. Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». Напередодні свят кожна галерея Львова презентує колективну різдвяну виставку. Прихильників сакрального мистецтва запрошують у галерею «Ікон-арт». Таку виставку відкривають у межах мистецького проєкту «Від Романа до Йордана». Романо-йорданівці – це колись семеро молодих львівських художників, а тепер значно більше. Вони об'єдналися, аби запропонувати львів'янам мистецькі сувеніри. Хочуть привчити людей купувати не китайський ширпотреб, а українські художні дарунки – ікони, прикраси. Основним меседжем нашого проєкту є це, що ви можете собі додому дістати дуже гарний подарунок, дійсно український, дійсно мистецький і, що ще основне, не за великі кошти. Цього разу різдвяна романо-йорданівська виставка згуртувала 14 художників. Кожен працює у різних техніках – від малярства на склі до скульптури, кераміки і живопису. А Олександр Бриндіков відроджує втрачену техніку деревориту. Колись у часи без поліграфії з дерева вирізали кліше. Із нього робили скільки завгодно відбитків ікон. Наприклад, в містах там різних популярних, де були якісь чудотворні образи, образи там, ну, до яких ходили люди, кожен хотів з собою забрати якесь зображення. Відповідно, ніякі фотографії, картин не було, це було дорого. Ми робили такі своєрідні інтерпретації того і продавали це на ярмарках. На виставці побачимо різні стилі, але об'єднані впливом народної ікони. Кожен автор відштовхується від народного малярства і церковного, і хатнього образу. Можемо побачити, що художників є багато, кожен вносить у виставку щось своє, але основним залишається цей стержень народний, традиційний, традиційної української культури, який допомагає, власне, зберегти той святковий настрій і одночасно з тим додати йому вже якогось і сучасного звучання. Експозиція буде доступна для огляду до Йордану. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.
Торговий центр «Марк» вітає з новорічними та різдвяними святами. Від щирого серця дарує вам знижки до 40% і клубну картку для щасливих покупок у новому році. Центр меблів та інтер'єру «Марк», вулиця Княгині Ольги, 95. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Зимова казка триває. Щорічний міжнародний турнір зібрав найкращих гімнасток з України та з-за кордону. Впродовж 3 днів спортсменки у різних вікових категоріях на килимі змагались із 5 предметами. Починаючи із 2005 року, зимова казка є традиційним святом для усіх гімнасток. Тут виступають як найменші представниці цього спорту, так і вже досвідчені спортсменки. Починаючи, саме молодша гімнастка, яка має 4 рочки, це представниця нашої спортивного клубу «Галичанка». І саме найдосвідченіша гімнастка, якій сповнилося 23 роки. Саме ці змагання є підсумком року та сезону. Тому саме тут дівчата можуть востаннє проаналізувати власні помилки та моменти, над якими іще потрібно працювати. У мене всі булави складні дуже, мені подобається це. Складно чим? Ніякими мастерствами, тяжкими елементами. Все вдалося? Ну, не зовсім. Не вдалося зловити ногою обруч. Різки дуже складні в мене. Так. Взагалі все упражнення складне. По черзі усі гімнастки виступають із 5 предметами. В арсеналі дівчат – стрічка, м'яч, обруч, булави та скакалка. Є у програмі і довільні показові виступи. Потрібно працювати і над поворотами, і над рівновагами, і над стрибками. Але все-таки хочеться, щоб завжди все було добре. На наступний рік я ще працюю по програмі кандидатів майстрів спорту. Ну, можна чимось ускладнити, а вже через рік переходжу на програму майстрів. Тоді вже треба буде кардинально все змінювати. Цьогоріч учасниками львівської зимової казки стали 35 команд. А це понад 170 учасниць та тренерів, які представляють Україну, Польщу, Естонію, Молдову та Німеччину. Так, моя композиція для мене складна, але мені недавно поставили упражнення під музику. Дуже багато складних елементів, але я всі поряд скрутила, розумію, вистояла. А наступні гімнастичні старти відбудуться вже у лютому 2014-го. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова. Володимир Рекша – найсильніший на планеті. Львів'янин став переможцем чемпіонату світу зі стронгмена у ваговій категорії до 110 кілограмів. На шляху до перемоги Рекша здолав молодого, проте сильного росіянина Михайла Височанського та латвійця Маріса Розенталса. Яким був шлях до успіху амбітного львів'янина – дивіться далі. Підняти 100-кілограмову гирю чи колоду, нести важезні валізи, перевернути колесо, потягнути машину – усе йому до снаги. Володимир Рекша – чемпіон України з важкої атлетики та просто львівський силач. Чесно кажучи, я не думала. Він народився великий. Для мого зросту 4 кілограма і 150 грам. І вже тоді сказали, що я народила богатиря. Однак богатир був хворобливим. І спочатку про великий спорт ніхто навіть і не думав. Ситуацію змінила серйозна хвороба у 13 років. І тільки прийшов з реанімації, перейшов палату, він виглядав ще так худий, такий, і зразу стрибав через крісло там. Щоб всі дивились і не розуміли, що таке робиться. І після цього не пройшло багато часу, він пішов на спорт. З того часу усе й почалося. Заняття у секції важкої атлетики поблизу дому захопили юного Володю. Принесемо якусь планку, відаємо вже собі вправо робити, як то піднімати на подвір'ї тут. Там були гантелі, трошки вже малий, в кімнаті вже було 5-кілограмова гантелі, була і дох. Трошки вже так, ну такі вправи собі. Якось так воно пішло собі. Силачі у залі тоді в дитинстві і стали авторитетом та прикладом для хлопця. Бажання перевершити їх та стати ще кращим спонукало Рекшу постійно і наполегливо тренуватись. Я приходив в зал перший і мене з залу виганяли.
скільки можна, давай. Ні, я ще одну вправу зроблю. Зробив одну вправу, бачу, що ще зал відкритий, побіг ще одну вправу. І так завжди. На юнацькому шляху були, звісно, і травми, і розчарування. Однак вже у 21 Володимир Рекша стає членом збірної України з важкої атлетики. Щоправда, підкорити змагання п'ятикілець у Пекіні йому так і не вдалося. Відтак вже у 28, опісля невеликої перерви, Володимир вирішує перейти в інший вид спорту. За півроку зрозумів, що без спорту я нікуди. Спробував себе у стронгмені, хоча Василь Вірастюк тоді казав, що з мене нічого не буде, адже в мене не цей зріст, не ця вага. Піднабрав трішки ваги, вийшло. І зараз, можливо, на заздрість Василю Вірастюку, знявши його рекорд, я думаю, претензій в нього немає. Окрім звання найміцнішого чоловіка країни, Володимир Рекша встановив іще декілька рекордів. У вправі логліфт подужав 156-кілограмову колоду. У тязі платформи 29 разів підняв автомобіль вагою 300 кілограмів. Взагалі-то в нас в базі десь близько 20-25 вправ, і ми готуємося конкретно під кожні змагання. Тобто, якщо на змаганнях є тяга, ми її робимо до змагань. А щоб тренуватись було веселіше, до Львова часто приїздить друг, колега та партнер Володимира. Із Сергієм Конюшком вони дружать уже давно, тому зовсім не суперники. Якщо чесно, дуже мало таких порядних і чесних людей. Я можу це пересвідчити, аби не злазити. Ми з ним скорпіони, тому в нас дуже багато поглядів, вони суміщаються, тому мені дуже легко з ним спілкуватись. І ми щодня зідзвонюємось і можемо теревеніти багато часу. Однак насправді багато говорити часу немає. Попереду у львівського богатиря нові задуми, нові рекорди та нові досягнення у такому важкому, однак видовищному спорті. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Наш спорт. Такі от справи. Усіляких вам гараздів. Побачимось. Нова квартира лише за 10% першого внеску з розтермінуванням платежів до 2 років та з поквартальною оплатою. Розумні ціни до 7 тисяч гривень за метр квадратний. Компанія «Ваш дім». Телефонуй 298-9444. Більше світла у зимові дні. Гарний настрій та вишуканий інтер'єр вашої оселі створить салон світла «Elite Light». «Elite Light» – ваш експерт з освітлення. Наукова 2Б, 2-й поверх. Святкові ціни на сучасні квартири в нових будинках Львова від компанії «Екодім». З 1 грудня по 31 січня. Пропозиція квартир зі знижкою 5%. 247-0007, 253-0023, www.ekodim.com. Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».